Кусь, кусь, кусь. Шоколад Лакмі від Рошен. Кусь, давай. Кусь, кусь. Наша перша пара суперників. Він – актор, продюсер, найпопулярніший ведучий на 1+1. Усі великі розважальні шоу належать тільки йому. І конкуренції він не терпить. Окрім конкуренції зі мною, Тіна, і з тобою, Тіна. Тому що ми найкращі його учні. Зустрічайте, Юрій Горбунов! Опа! Опа! Хача! Скажений ведучий, скажений! Тіна! Я хочу зрозуміти, хто це? Чого там ця людина? Відбилась від рук, вообще. Я ще трошки, я буду рівнувати. Юра, це блекла копія тебе. Тіна, це буде супер-супер-супер. Ти обіцяю. Не переймайся. І його суперник, найпопулярніший ведучий на каналі СТБ. Головний по холостякам та холостячкам. Людина, яка асоціюється з коханням. Григорій Решетник. Зустрічайте! Юрій Горбунов! Не забувай, що ти не один плюс один, тут я керував. Дивлячись на Олексія, хочу сказати, керував. Ух ти, це буде цікавий батл! Я такого ще не бачив, щоб СТБ 1+1 на одній сцені і ще й в батлі. Ви скажіть, ви там за колісами ще не придушили один одного? А Гріша, розумієш, він зараз в таких нерівних умовах. От Олексій, заслужений артист України? Заслужений. Тіночка, народна артистка України? Так, і ти? А я заслужений артист України? Заслужений. Ха! Оце так батл! І так, Юрій Горбунов, на правах хазяїна, ти відправляєшся готуватися, бо ти першим номером виступаєш в нашому ліпсінг-батлі. А Грішу ми запрошуємо сюди! Пяу, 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 пяу! Мене звати Юрій Горбунов. Мене найчастіше питають: Юра, ви постійно ведете ці проекти, ви не хочете нарешті взяти в них участь як учасник? Так от, в мене нарешті прийшов момент, коли я роблю такий камінаут, коли я не веду проект, а беру в ньому участь. Я викликаю на батл Грішу Решетника. Гріша, ми з тобою стільки провели разом часу на сцені. Ти одружуєш людей, народжуєш нові сім'ї, ми народжуємо нові таланти. Гріша, якщо ти хочеш на 1+1, то я на СТБ не хочу. Май це на увазі. Гріша, є одна перевага переді мною – це кількість дітей. Тут ти молодець. Я буду втілювати в життя образ Тіни Кароль. Ну, ми вже з Тіною 20 років знайомі. Супер, супер, супер зірка Тіна Кароль! Ми вели перші танці з зірками, ми зараз ведемо танці. Тому, безперечно, я підгледів за деякими фішечками, які Тіна використовує на сцені. Мені здається, я їх зможу показати на сцені і зробити вигляд, що це нібито я, Тіна. Мені пошили такий костюм. Я як надягнув на себе цей латекс, я поки примірявся трьома потами і зійшов. А що це буде на площадці, я поняття не маю. Але куди зникла талія? Я впевнений, що я переможу, тому що я буду на своєму полі грати, на своєму стадіоні. Гріша, шансів в тебе немає. Юр, ти знаєш, я так довго цього чекав. Знай, сьогодні вся Україна переконається, що бородаті чоловіки в моді. Юрій Горбунов. Просто так, неожиданно прийшов закат. Ласкава ноченька приплила нам з того берега. Шовку ранила. Що не так? І зачем я так хочу біжати? Довга не лодочка, ти пливи, пливи вольно.
Придумав цей номер. Кажи, Катю, все чи ні? Да, вона? А, я знаю. Ми запрошуємо вас, шановна Тіна Терегарбунов, до нас сюди на бар. Боже, ваш мікрофончик. Знайомтесь. Моя подруга, незаміжня Катя Осадча. Скажіть, будь ласка, Катя, якщо ти продюсувала цей виступ, а хто ж підказав основні ці фішки? Юрій пропонували різні образи. Юра зі мною ділився, казав, оце, я кажу, ну це все не смішно. Ну є ж в нас артистка, в якій, в принципі, можна в одному номері вкласти максимум образів, пісень, і яка, власне, іноді сама з себе сміється. І, власне, все це тут. Ти і, Тіна, ну моє улюблене, як тебе за ногу тягнуть по сцені, ти знаєш. І мені здається, що Юрі це вдалося. Юра, взагалі, в ньому все вдалося. Це неймовірний був ліпсинг батл. А ви зацінили, як Юра ліг на стілець? Ось цей прогиб. Я цього найбільше, до речі, боялася, тому що мені здається, що після цього прогибу можна не встати. А я найбільше боявся, щоб мене в коридорі ніде не зловив Данбалан, бо я на цих каблах не втечу від нього. Дивіться, всіх вже, ну, багато кого пародіювали, багато кого ліпсінкили, але не ведучих, розумієш? Так, що робити? Так. Ні, якось так ти з рогами, тебе ж немає, Рой? Ну, поки що не знаю, чим там Настя займається з Данбаланом, судя по всьому. О, так, да, так трошки так, краще. Так. О, так краще. Так, ну добре, так. Юрочка, уяви, що поряд з тобою, так. Катя Осадча, так. А ти Тіна Карель, Юра Гарбунов. Починаємо. Тіно Юрівно, скажіть, будь ласка, а чи не піднабрали ви вагу і чи не думали ви якось зменшити свою талію? Чуєш, хамка? По-перше, я хотіла би, щоб ти, Катерина, подивилась уважно на мої ніжки. І вони, здається, в нормі, чи не так? А все, що стосується вищої талії, тут в павільйоні холодно, я піддоділась. Насправді, Горбунов шикарний, ну що тут сказати? Що правда, Льош, я хотів сказати, уявіть, Решетник, це підстава. Горбунов на плюсах, ще порадіює Кароль. Як боротись? Але я дам бій. Я не здаюся. І Гріша Решетник, який йде готуватися до свого неймовірного номеру відповіді. Гріша, бачите, зустрінемось. Давайте. Воу.
Всім привіт, мене звати Григорій Решетник, я ведучий найромантичніших і наймасштабніших проєктів не лише телеканалу СТБ, а й всієї країни. Я роблю так, щоб у нашій країні було менше одиноких сердець. Я приймаю виклик Юрія Горбунова. Ой, перепрошую, Юрія Миколаєвича Горбунова. Це справжній метр, справжній майстер. І метр, я кажу, не про зріст Юрія Горбунова, а в цілому про масштаби його особистості. Юрчик, люблю тебе, не ображайся. Дуже радий, що в нашому батлі зійдуться справді два найкращих телеканали України – СТБ і 1+1. Два найкращих ведучих цієї країни – Решетник і Горбунов. Ну, десь я кращий, десь знову я кращий. Ну, то таке життя. Ох, в мене просто неймовірний образ. Схуд вже на 3 кілограми. Хочу, щоб в мене хоч натяк на талію з'явився, тому що дуже складно чоловікові перетворюватися в жінку. Єдине, чого боюся, що трохи налякаю дітей, бо таким вони мене ще не бачили. Я буду в образі Уітні Х'юстон. Це легендарна співачка, що співала про кохання. Мої шоу теж про кохання, тому цей образ просто в десятку. Давно я не красив. Сино, ти впізнав тата? Уітні вас очіть тут на сцені. Але в мене буде шикарна сукня, красива постановка. Я буду такий один в центрі. Бачили, як Горбунов плаче? І я не бачив перше на 1+1. Сльози Горбунова. Одразу після батлу з Решетником. Не пропустіть. Я готовий. Ходи, ну сюди, Юрочка. Ходи. Це буде батл не на життя, а на життя. Григорій Решетник. I would only be in your way, so I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. Тобі не на СТБ холостяка вести. Гріша! Тут тебе чекає твоя родина. Хлопці прийшли подивитись на тата. Біжіть. А Ваня навіть закрив очі. Переживає культурний шок. Гріша, тепер, коли діти не захочуть лягати спати, ти отак вдягаєшся, і вони тут же слухняні стають. Ну, Гришаня, ну красавчик, що Гришаня, сказати? Красавчик, не то слово, заспокой малих. Треба просто діти в невеличкому шоці, але вони не тому. Просто ти отак в профіль схожий на Томаса Андерса, їх це ще більше лякає. Да, щось є. Ось скажи, будь ласка, ну буває таке, що чоловік прийшов додому трохи на підпитку, одягнений жінкою, а? Слава Богу, ні, але сьогодні ти просто в ролі жінки був, звичайно, дуже сексуальний. Я побачила це.
Гаріша, ти знаєш, ну така ситуація тонка. Ти ось не хочеш прийти до нас сюди на 1+1? Чи не боїшся ти Юри Горбунова? Кажуть, він навіть Остапчука так пив турнув на Україну. Ой, були острахи, були, але мені здається, що мають дружити канали, обмінюватися досвідом. І просто сьогодні величезний кайф і респект. Хоча продовжуємо батл з Горбуновим. Ми відправляємо Юру і Григорія прямо на сцену, тому що зараз буде шоу результатів. Ми перевіримо, хто переміг у батлі за допомогою шумометру. Ви бачите його зараз внизу екрану. Ну що, перевіримо, як він працює. Ану, глядачі. Ей! А? Пані та панове! Ladies and gentlemen, подивіться на цих шановних панянок. Це два народних улюбленців. Скажіть мені, будь ласка, своїми оплесками, галасами, криками, хто з них піде далі? Можливо, це буде Юрій Горбунов! Чи це Григорій Решетник? Несподівано, але переміг Григорій Решетник Юра. Ну тільки благородна Тіна Карль може поступитися, наші гості з іншого каналу. Гріша, я в шоці. Дякую, I love Тіна Карль. Залишимо Юрі останнє слово на проєкті. Так незвично давати тобі. Я поки як адвокат скажу, він танцював. В латексі ходив, в ліпсінг попадав. Вам не соромно? Так, а, ясно. Головне – це участь, і це класно. Це класний експеримент. Я дуже радий, що я в ньому взяв участь. Це тільки я собі міг дозволити пародіювати тебе, тому що я тебе дуже люблю. Гаріша йде за коліси готуватися до супербатлу. Юра Горбунов під обласки йде додому, до хаті. Що ви не робили? Ну, а що ви наробили? Горбунов на каналі 1+1 програв Гаріші з каналу СТБ. Можна сказати тільки одне. У нас все по-чесному. Це Ліпсінг Батл. В онлайні Тераррі одна карта для всіх розваг. Аби спробувати все, ще одна рука спасе. FirstUA – онлайн-реальна платформа розваг.